щоб наші міста були вільні, наші друзі вірні. І щоб у звітах біля цифри 100 тисяч знищених ворогів, тисяч одиниць знищеної російської техніки з'явилась наша головна цифра і головний успіх – 603 тисячі 628 кілометрів квадратних площа незалежної України, як це було від 1991 року, і як це буде завжди. Нехай все це принесе новий рік. Ми готові за це боротись. Ось чому кожен з нас тут. Я тут. Ми тут. Ви тут. Всі тут. Ми всі. Це Україна. Слава Україні! З Новим роком! Мене звати Маханя Владислав.